Росії у ніч проти 29 жовтня невідомий безпілотник атакував Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. За інформацією про кремлівських ЗМІ, приблизно о 3:24 ночі на території нафтопереробного заводу у Сіверському районі впав дрон. За офіційними даними оперативного штабу, на території НПЗ сталося, цитуємо, «локальне загоряння, яке було оперативно ліквідовано службами заводу протягом півгодини. Причини події встановлюються». А от пропагандистки ЗМІ РФ також нагадали, що ще й 31 травня 2023 року на заводі теж лунали вибухи. Як писали ЗМІ, його знову ж таки атакували безпілотники. Внаслідок вибуху тоді спалахнула одна із установок з перегонки мазуту.